Інформація, що приміщення тернопільського дитбудинку віддають іншим організаціям, останніми днями з'являлися в різних джерелах. Місцеві активісти взялися з'ясовувати в керівництва закладу, що робитимуть з напівпустими сьогодні групами, і запропонували поселити там дітей-біженців зі сходу України. Таку ідею підтримали громадські організації, які, до речі, теж претендували на вільне приміщення. Якщо стосовно біженців, так, в саму останню чергу я розглядаю позицію розподілу між громадськими організаціями. Хоча краще би даному приміщенню було би належати одній якійсь організації. Претендували на частину дитячого будинку «Швидка» та «Медакадемія», але, як запевнив голова робочої групи, що розглядала це питання, приміщення вони не отримають. Центр швидкої допомоги на базі «Малятка» не буде розташований. Пояснення дуже просте, тому що центр швидкої допомоги передбачає, якщо не помиляється, 6 машин, персонал. Це по великому рахунку мав бути, скажімо, офіс швидкої допомоги з наявним автопарком, який би мав там обслуговувати Тернопільський район. Ми поставили по-іншому питання. Є Тернопільська районна лікарня. Тернопільська районна лікарня має віднайти приміщення, як інші райони, під створення швидкої допомоги. Натомість обласна влада ще в березні вирішила створити на базі дитбудинку центр реабілітації дітей, хворих на ДЦП. Так, всі 107 працівників закладу збережуть свої робочі місця. А те, що аналогічний центр реабілітації вже не один рік діє через дорогу від дитбудинку в дитячій обласній лікарні, не вважають перешкодою. Дитяча лікарня обласна, так, вона має можливості надавати реабілітацію. Плюс малятко має можливості надати площі для того, щоб тут це все робити. Тому я думаю, кооперація двох структур дозволить це зробити. Дублювання тих функцій, які надає обласна дитяча лікарня, і те, що буде надавати, скажімо, на базі малятко, воно не буде відбуватися. Не може неврологічний відділ всіх їх взяти на реабілітацію. Мається на увазі ті, що з мамами можуть лежати. Цього не може бути. А в нас дитина, по можливості, вона буде місяць-два знаходитися в таких домашніх умовах, скажімо. У нас буде все це тут на місці. І масажистка прийде, і медсестра фізкабінету проведе ті процедури. І якщо потрібно для контролю, ми її можемо направити ще додатково до спеціаліста. Як і в дитячій обласній, в дитбудинку є свої логопеди, психологи, масажисти, фахівці з лікувальної фізкультури. Ті послуги, які неможливо буде отримати в новоствореному центрі, надаватиме персонал лікарні. Проте всі процедури, наголошує Людмила Гурська, будуть безкоштовні. Безкоштовні – це так, як це відповідно до як група. Ото, що діти в нас так виховуються, це просто буде група реабілітації. Додамо, що в новоствореному центрі реабілітації діти зможуть лікуватися до 7 років, а в аналогічному відділі в дитячій обласній лікарні приймають і старших. Вибори у безпеці. Принаймні, за цим стежитимуть надзвичайники. На весь період проведення виборів президента України особовий склад підрозділів рятувальників буде переведено у стан підвищеної оперативної готовності до реагування на можливі надзвичайні ситуації. Загалом до посиленого чергування буде залучено 283 рятувальники та 54 одиниці техніки. У тому числі, на випадок загострення ситуації, в резерві буде перебувати близько 150 співробітників управління Держслужби з надзвичайних ситуацій та 35 одиниць техніки. Кожному пожежно-рятувальному підрозділі вже сформували посилені резервні караули на випадок ускладнення безпеки та виникнення надзвичайних ситуацій. Також, якщо виникнуть проблеми з електрикою, вже на поготові пересувні електростанції. Піротехнічні групи перебуватимуть у підвищеній готовності. Наразі надзвичайники перевіряють всі дільниці на наявність основних засобів безпеки. Інструктаж для працівників міліції, які будуть чергувати на виборчих дільницях, провели в обласному управлінні міліції. Міліціонерам роз'яснили їхні права та обов'язки під час процедури волевиявлення. Перед присутніми виступив юрист Тернопільського обласного осередку Всеукраїнської організації «Комітет виборців України» Павло Левків. Він нагадав співробітникам органів внутрішніх справ їхні права та обов'язки під час забезпечення правопорядку на виборчих дільницях. Фахівець роз'яснив міліціонерам, як вони повинні діяти в тих чи інших ситуаціях та реагувати на прояви правопорушень. Начальник обласної міліції Василь Облищук наголосив, що міліція краю весь цей час ретельно готувалася до виборів. Особовий склад вивчав не лише законодавчу базу, а й удосконалював алгоритми дій під час охорони виборчих комісій та на виборчих дільницях. До охорони громадського порядку під час виборчого процесу буде задіяно 2300 працівників міліції. Безпосередньо на виборчих дільницях буде задіяно 1306 працівників. На міліцію покладається безпосередньо, перше, під час транспортування бюлетенів ми супроводжуємо бюлетені до окружних виборчих комісій. Після роздачі на дільничні виборчі комісії ми беремо під цілодобову охорону, тобто за три дні до виборчого до голосування. Ми визначаємо працівників міліції, які будуть забезпечити охорону цих бюлетенів.
робимо обстеження дільничних виборчих комісій. На сьогоднішній день ми зробили фактично 1182 виборчі дільниці, всі обстеження. Ми звертаємо увагу по нашій лінії щодо технічної укріпності виборчої дільниці. І коли комісія ці бюлетені здає, опечатує в сейф, з того моменту ми беремо під охорону. І до вскриття до ранку неділі безпосередньо відповідаємо за цілісність і збереження цих бюлетенів або виборчої документації. Забезпечувати охорону громадського порядку правоохоронцям допомагатимуть працівники податкової міліції, члени громадських формувань, працівники недержавних охоронних структур та активісти. Призов на строкову службу до Збройних сил України стартував на Тернопільщині 1 травня. За останні 12 років він найбільший. Майже 1300 юнаків з області відберуть на службу в армію. Призвати таку велику кількість хлопців, каже виконувач обов'язків обласного комісара, виникла потреба через ситуацію, яка склалася в державі. Проте під кулі солдатів не посилатимуть. Ми знаходимося в стані війни з сусідньою державою, і тому відповідно збільшується кількість людей. Але ці призовники не плануються призивати для ведення бойових дій. Вони плануються піти на заміщення тих військовослужбовців, які будуть після демобілізації, їх посади будуть вивільнятись. Наразі в яких військах проходитимуть службу призовники з нашої області, невідомо, каже Володимир Катинський. Куди будуть відправлятись, поки що інформації немає. Чекаємо з дня на день план відправки військової частини. Призов триватиме до 31 липня. Також Володимир Катинський наголосив на тому, що продовжується мобілізація і тих, хто в армії вже служив. Добровольців вистачає. Але по різним причинам чомусь деякі добровольці, не добровольці, а ті, які люди, які мають захищати батьківщину, чомусь по деяким причинам починають шукати різними методами, як ухилитись від служби в армії. Ми цих людей будемо виявляти, висвітлювати в засобах масової інформації. Для того, щоб кожна родина, кожен район і в цілому область знала своїх героїв. Проти таких героїв, зазначив Володимир Катинський, порушуватимуть і кримінальні справи. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Тернопільські дівчата доводять, що футбол – це не тільки чоловічий вид спорту. Нещодавно стартував чемпіонат України з футболу серед жіночих команд першої ліги. Старт тернопільчанки у чемпіонаті України з футболу 2014 серед жіночих команд розпочався з перемоги 1-2 в Івано-Франківську. Дівчатам нашого міста залишилось зіграти ще 2 матчі – з Моршином та Хмельницьким, адже у групі всього лише 4 команди. В планах у тернополянок вийти на професійний рівень, адже перша ліга – це тільки початок, каже головний тренер. Це не є професійний рівень, тому що дівчата контракти не заключають. Це перша ліга, це, так би мовити, напівпрофесійний рівень, тому що вища ліга – це вже є такий справжній професійний рівень. Але в той же час судді приїжджають з усієї України, заявка йде в Київ. Ну, глядачам подобається, от на першій грі дуже багато позитивних відгуків. Я думаю, в перспективі ми будемо... В грі не думаю, я впевнений в тому. Ми будемо додавати в грі і майстерності. Тренуються дівчата на стадіоні у Кутківцях. Збираються покращувати свої вміння 2 рази на тиждень. Я б хотіла, щоб наша команда в першу чергу взяла першість або призове місце в першій лізі України і щоб ми могли виступати у вищій лізі. Все буде залежати від того, які будуть гравці, як будуть дівчата до того всього відноситися. Ну, але я думаю, що завжди треба вірити в найкращі в перемогу. У нас хороший тренер, у нас хороший настрой, і ми будемо намагатися вигравати. Наступну гру тернопільчанка зіграє вже у цю суботу о 15-й годині у парку Топільче на стадіоні поблизу Орнави. Наші дівчата прийматимуть гостей з Хмельницького. Простеляли каремати, спальники та повлягались на розкладачки. Молодь каже, не йдуть на вибори, бо вихідний сонячний день можна провести краще. Шикарно лежиться, на диво. Навіть не холодно. Накриті нормально. Чи не йдеш на вибори? Та так. Студент. І що? Після сесії, хочеться трохи відпочити. Все супер. Та от дивлюся, люди щось ходять, закликають до чогось цікавого. То думаю, може піти на вибори. Та хочеться вже. Я так подивився, що скільки тут людей таких самих лежить, то треба певно йти на вибори. А комусь не так поспати, як поїсти. Важливіше, ніж піти голосувати. Ну, щоб ви пішли на вибори, ми сиділи вдома.
Будете? Ну, давай. А, ну, давай. Міняєш голос, так? Ні. А ви? А-на-на? А я не подумав просто. Це не те, що справді буде в цю неділю, запевняють студенти. Таким лінивим флешмобом показують, як не можна в жодному разі проспати чи проїсти свій голос. Залишитися вдома в теплому ліжечку та не піти на вибори. Тернопільські студенти впевнені, цьогоріч свій голос просто так вони нікому не віддадуть. Привіт! Привіт! Вставай з ліжка, не лінуйся, ходи на вибори, голосувати разом з нами. Добре. Давай. Ті ж самі студенти, які на початку нам майстерно грали лінивців та байдужих, кажуть, після всього, що пережили протягом останніх кількох місяців, тепер не можуть просто так проігнорувати вибір свого майбутнього. Людина, якщо свідома, вона обов'язково мусить вибрати. Обов'язково має прийти і проголосувати, адже або за неї, ну, знаючи нашу владу, або за неї хтось інший проголосує. Розумієте, це не те, що було колись. Колись була оця от корупція, навіть розвинута, а зараз народ вже, як то кажуть, оця от наша боротьба, оці от жертви всі наші, це все буде, як то кажуть, все нижче в сміття викинути, якщо ми не будемо це серйозно сприймати. Ну. Краще прийти, проголосувати, інакше ну, ми ж творимо майбутнє. Флешмоби, що будуть кликати тернополян на вибори. Студенти обіцяють влаштовувати щодня. Завтра показувати, як цей день не проводити, планують на театральному майдані. Є певне число молодих людей, зокрема студентів, які не голосують, бо вони думають, що це неділя, треба відпочити, гарна погода. Там акція покликана саме їх активізувати до проголосування в неділю. Я просив свій вибір!